Дуже тепла для мене новина, друзі. 2 березня відбулася прем'єра довгоочікуваної анімаційної стрічки «Мавка. Лісова пісня». І до нас сьогодні, у тихий вечір, завітали актори, які подарували свої голоси героям цього мультфільму. Зустрічайте. Акторка театру та кіно Наталка Денисенко та народний артист України Назар Задніпровський. Please don't leave me in the morning. Tell me everything is gonna be right. I said, oh baby, don't leave me alone on a Saturday night. Друзі, рада вас бачити дуже. Я, до речі, хочу скористатися нагодою привітати вас. Вас і себе також з прем'єрою. Да. Мавка! Так, бо, знаєте, хочеться запросити всіх у кіно, тому що саме слово прем'єра – це щось на довоєнній мові. Так, так. Щось таке, символ того життя, мирного життя. Давайте, друзі, ще раз подаруємо собі задоволення та подивимося трейлер. Коли в житті не бачив такої дивовижно прекрасної лісової нечисті. Я мавка лісова, душа прадавнього лісу. Любовисько! Той смертний, такий, як і всі інші. Він тебе зрадить. Рушай і не вертайся. І є один єдиний спосіб зупинити цю навалу. Ударити першими! Розкажіть тепер про ваших героїв. Хто ви у мавці? Я мавка. Я? Привіт, мавка? Я Наталка Денисенко, і я озвучувала головну героїню мавку. Душа пралісу. Так, так. Ми знімали промо для кінотеатрів, і я казала, що це моя роль на 100%. Ну, ніхто, я не знаю, хто озвучив. Це я. Я. Тобто ви одразу розуміли, що це ви? Ну, як, Лена, от як тобі сказати, якщо будемо відверті, то я спробували дуже багато актрис, пробували співачок. І я озвучила трейлер, мій голос дуже сподобався, його взяли в трейлер, який показували, там, я не знаю, на якомусь кінофестивалі. І мені сказали одразу, що Наталка, на жаль, тебе це, ще не вибрали. Так. Це тільки трейлер. Це тільки трейлер. І я така, добре, хоч за трейлер. Так. Я дуже раділа. І мене впізнали мої підписники. Такі, Наталка, ми впізнали ваш голос. Це ж ви, мавка, клас, ви будете мавка. І я потім така в сторіс, вибачте, але ні, я не буду, я ще не мавка. Ну, так вийшло, але я в трейлері, всім дякую. І потім, коли вже почалось повномасштабне вторгнення, мені подзвонила режисер дубляжу Катя Брайковська і каже, що, Наташ, прийди ще раз на пробу. Я така, та, звичайно. І я прийшла, мовчок, ніхто нічого не каже. Потім знову вона мені дзвонить і каже, ще раз на пробу. Я така, та що ж таке, добре, я прийду. І я вже, я не знаю, я виборювала просто кров'ю і потом цю роль. Ось так. Все вдалося. А вони не бачили, що вона схожа на тебе? Так, так. Да. Вона просто на тебе схожа. Да, так я ж кажу, це я. Я ж одразу їм казала, так, Наталку беріть на цю роль. Так, Назар. До мене зателефонували продюсери, кажуть, ми дуже хочемо, щоб ти був в цьому проєкті. Ми, правда, ще не знаємо, на кого ти будеш. Може, ти мавка, Назар? Ні, чоловічу роль. Ми знаємо приблизно знаємо твій голос. У нас є декілька персонажів, приїжджай на кастинг, ти попробуєш декілька голосів. Отак було. І тому у мене перший кастинг був не на конкретну роль. Я приїхав, трошки хворий, я пам'ятаю, кажу, у вас буде зараз не дуже різноманітний Назар в трьох ролях, щось таке. Ну, в результаті мене і вибрали. З таким голосом на лісовика мене і вибрали. Боже, як воно потріскує, як воно смачно. Та, звичайно, біля такого. Як дрова. Дерев'яне. Так, добре. А щось спільного із твоїм персонажем є?
У мене? Ні, у мене таку, я все-таки ще молодий, перспективний. Але я взяв, я в одному з інтерв'ю казав, у нас є фантастичний актор, вітаємо народний артист України Василь Мазур, і він отак по життю розмовляє. У нього такий голос, і він отак всі розмовляє, він з західної країни, отак він Назарко, я тебе дуже люблю, честь всім, слава Україні, він такий отак. І я трохи взяв за манеру його, і так трошки вкрав. Василь Степанович, дай Бог вам здоров'я. Друзі, це все в кінотеатрах зараз. Можна наповнитися, можна довго смакувати. Насправді, ти, Лена, теж дуже зробила круту роль. Ти така скромна сидиш, але ж ми в команді. А кого ви озвучили в цьому? А кого ви? Розкажіть про вашу роль, Олена. Я так килина. Ну, ти ж головна злодійка. Слухайте, у нас тут є три персонажі, три актори, які озвучували, дублювали цей мультик, так? А ви можете поспілкуватися голосами своїх персонажів? Ми не можемо розкрити сюжет мультику, хай приходять глядачі. Ні, ви просто можете спілкуватися на звичайні. На звичайні теми? А давайте на звичайні теми. Я можу задавати якісь неприємні питання? Ставь неприємне питання. Занервувала? Я занервувала. Я хочу тільки добра і щастя у нашому світі. Так, а чи не можна було робити мавку трохи швидше? А ми робили мавку швидше. Я взагалі найостанніше зробила і бачила цей мультик. Повністю її неймовірний. Він такої неймовірної краси, правда? Ти ж не сприйняк! Слухайте, друзі, я по собі знаю, що є певні мрії, які стосуються дубляжу, озвучки. У вас є герої, персонажі, образи, яких ви мріяли б озвучити? Ну, у мене насправді ця мрія і збулася. Ось це я вона. Дуже хотіла озвучувати мавку. Назар. У мене одна мета, щоб ми стали більш європейцями, і щоб у нас розтінки були як європейські. І що коли я озвучую Бебі Боса, я озвучую Аліка Болдуїна, щоб я отримав за дубляж скільки Алік Болдуїн. Ні, я теж не проти. Ну це мрія. Ви розумієте, ну це мрія. Це мрія. Ну, це мрія. Хороша. Це навіть мрія Аліка Болдуїна. Можливо, Алек Болден мріє приймати скільки я за дубляж. Можливо, Алек Болден просто мріє мати твій голос. А Наталка така сидить, думає, а що, платили? А що, платили? Я платила, знаєш, я платила. Щоб озвучити. А ще, друзі, така є певна історія, як символізм взагалі процесу створення, тому що мавку ж почали створювати після Майдану. Це 15-й рік. Боже, у мене ж мурашки. Так, це 15-й рік. Ковіди заважали, я тобто, знаю. Тобто 7 років ми йшли до того, щоб вона народилася. І 7 років країна йшла так. До певної... Ну, до певного стану свого. І те, що вона сьогодні виходить на екрани, я і у цьому бачу дуже, ну, дуже багато символів і навіть якесь передбачення, можливо. Тому що цей довгий шлях, так. Він нарешті завершується прем'єрою класної, першої такої великої анімаційної стрічки, яка пов'язує нас із коріннями, з нашими джерелами, із нашими пращурами. Ну, тобто, в цьому дуже багато всього поєднано. І, до речі, там герої, от, наприклад, твій персонаж, ми побачили, що на лісовику багато шрамів, але й внутрішніх шрамів теж. І мені здається, це теж відображає сьогодні наш стан. Емоційний. От як ти вважаєш, ми взагалі зможемо їх позбутися коли-небудь? І що нам у допомогу стане? Ми дуже не скоро позбудемося цих шрамів. І я завжди приводжу в приклад Другу світову війну. Я думаю, все буде світ, кажуть, по спіралі йде. І от скільки заживали рани і шрами від Другої світової війни, стільки буде і світ, і в тому числі і Україна, ми будемо заживати дуже довго після цієї війни. А мені здається, що і не треба, щоб ці шрами заживали, тому що, от, як знаєш, типу шрам от після народження дитини є, да? І ти розумієш, згадка, що пам'ять. Ти... У нашого покоління шрами не заживуть. Дай Боже, щоб вони зажили вже на наших дітях, на наших внуках, ви розумієте, отак. Це моя думка, суб'єктивна, вибачте, будь ласка. Ні, можливо, не хтось треба більш оптимістичний в цій студії, хтось може в Україні я більше... Оптимістична. Ти оптимістична, я вірю, дай Боже, що ці так, шрами ми всі віримо, але... будуть нам нагадувати про те, що нам треба берегти нашу країну і цінувати те, що у нас є, оберігати і захищати. 100%.
Так, друзі, ну, життя, ці шрами, ці загоєння, вони можуть статися тільки, якщо ми продовжимо жити. Якщо ми будемо транслювати жагу до життя і будемо працювати. От мені хочеться дізнатися, над якими проектами ви зараз працюєте. Чи є щось нове, що увійшло у ваше життя у воєнний час? Чого ви, можливо, не очікували? Розкажіть трошки. Запросіть. Нас об'єднує. Ми не знаємо, нас коли буде прем'єра. Зараз буде, от якраз, зараз якраз буде прем'єра тільки першого сезону «Скажених сусідів». Тому що ми знімалися серіал після трилогії «Повного метра скажене весілля». Ми знялися, вже перший сезон зараз прем'єра буде. А під час активної фази, оце бойової, значить, ми з 10-го, десь, якщо не помиляюсь, жовтня, тому що якраз 10 жовтня був обстріл, і зйомки були на фільмі «UA» і поруч ТЕЦ. І там три ракети прямо на очах наших акторів попали в ТЕЦ. І ховалися в бомбосховище, все. Тобто були такі дні, але от в такому от процесі, з 10 десь жовтня по 10 грудня, ми відзняли другий сезон «Скажених сусідів». Так, ми я перетиналися, теж знімалася, все зустрілися. Тому от на прем'єру «Скажених сусідів» ми запрошуємо всіх передивитися. А в театрі? В театрі я про себе розкажу, не просто, щоб жінку вперше попросити. Ой, дякую, дякую. Ну, в мене є проєкт, яким я пишаюся, який народився під час війни, це «Наталка-читалка», я читаю вірші українських поетів. Чула. Це благодійний проєкт, приходять глядачі, я читаю під звуки фортепіано, там у мене ще є такий стендап-шоу, між віршами я розказую різні історії про поетів, яких нас навчили в школі, дуже цікаві. Ми збираємо кошти, зараз от я, зокрема, збираю для побратимів мого чоловіка, бо мій чоловік актор Андрій Фадінчик, він в лавах ЗСУ, так. І збираю для них кошти. От. І, до речі, один з віршів потрапив в мою програму от нещодавно, ну, програму «Наталки-читалки», завдяки тобі, Олена, тому що я почула, як ти читаєш, так, я така, боже, цей вірш має бути, і я швиденько його зберігла, і ось на останньому вечорі, на 14 лютого, я також читала цей Сергій вірш, Седрик. Так, да. І тому дякую тобі. «Відбій повітряної тривоги». Так, «Відбій повітряної тривоги». Він дуже крутий. До речі, в театр дуже ходять люди. От прям мене питають мої знайомі, куди йти в театр, ми хочемо в театр, неважливо. Ну, там... зараз так, хоча є певні обмеження відносно бомбосховищ, повітряних труб, скільки людей може вміщає бомбосховище. Ну, аншлаги нам заборонено від того часу, як нам дозволили працювати в 22-му році. 22-й рік мені подарував головну роль у виставі «Авантюра Нікодима Дизми». Я зіграв Нікодима Дизми, польський автор Долен Гамостович. Це ще довоєнна штука про сходження такого а-ля Гітлера. А-ля. Ну, це треба дивитися. Я запрошую всіх на цю виставу. Перервас. Спасибі. Прем'єра мала відбутися ще в квітні 22-го року, але війна зупинила нас, бо от у мене була репетиція 23-го лютого, а 24-го я вже на репетицію не прийшов, тому що все почалося. Так, зупинилося все, нам дозволили тільки в травні. Без глядачів, театр ще закритий був, на свій страх і ризик дозволяємо ходити на репетицію, тому що наш театр Франка прямо під адміністрацією президента. І ми на свій страх і ризик ходили туди працювати, в урядовий квартал, все перекрите було, ну, блокпости, все, ну, ми працювати, ми на працю. О, списки складали, кому можна проходити все. В липні ми зіграли прем'єру в театрі Лесі Українки. Вони дали свою домівку нам, щоб ми могли зіграти, ну, грати вистави. І вже в жовтні нам дозволили працювати. Я планував до ювілею батька. У мене батька 70 років, 12 червня. І театр... Да, він обрав собі матеріал «Саган. Загнаний кінь». От, і у мене там, я собі думав, ну, я зіграю там якусь епізодичну роль, все, буду ходити на репетиції, допоможу іншим, все, трошки. Поумнічу, порежисірую. Ага, іди сюди, до Іван Урівський мене, спасибі, зайняв центральну роль, головна сотник Забрьоха в «Конотопській відьмі». Друзі, якщо вам здається, що нічого не відбувається, тому що війна, то вони цього не дочекаються. Театр Франка живе, інші театри живуть, а я, звичайно, як патріот свого театру, всіх запрошую до Національного театру Франка. Це клас. Ми не могли не скористатися тим, що сьогодні у нас в гостях професійні актори театру, кіно та дубляжу. Тож ми пропонуємо вам поповнити скарбничку звуків програми «Тихий вечір». Ми починаємо гру «Зроби мені».
відбуватися. Я буду зараз, в мене тут є такий блекбокс, да, і тут різні носії звуків, скажімо так. Я буду робити якийсь звук, а ваша задача відтворювати цей звук максимально схоже без на те. Без того предмету. З цим предметом тільки не актори, актори без предмету. Тож, я ж не граю, да, Юр? Ти ні, а от Килина грає. Звісно, ти граєш, Лен. Ну якщо Килина. Якщо Килина. Я її боюся. Давай, так, ми теж боїмося цього конкурсу. Вже. Я не конкурс, я більш Килину. Так, ну що, поїхали, давайте почнемо, це легко. Давайте. Давай. Хто починає? Я думаю, що ви. Я? Да, давайте. Ну непогано. Непогано, Наталка. Я думаю, що маракасик вам підійде. Це мені ротом зробити, так, ці зли? Ну, якщо є ще варіанти, я думала, може, сережками можна, сережками потрусити. Таких не? Умов у нас нема, що тільки ротом. Ну, давайте спробуємо. Неповторно. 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 Неймовірно. Тобі почистили не, ну, з маракасиком. Неймовірно. Лен. От я знала, що ти, от я давай, знала. Саксофоністка. Саксофон – це сексуально? Це особливо цей маленький. Сексуально, так. Да. Розмір саксофона не має значення. Так. Ідеально! Вона все життя вчилася на саксофон. Поїхали. Так, завелися, завелися, ну-ка. Так, завелися. Так, я хочу котик. А я не знаю, як він, може він там... Може дівчатка, може, ні? Ні-ні-ні, ні, Назарчику, давай. Давай, так, тиша, тут котик різні звуки видає. У мене хрипле горло. Це ви озвучували, Назар? Ні, хрипле. Ти прирожденний котик, Назар. У мене кішка, кішка є, я з нею розмовляю. Котик. Так, дивіться, тут це попуга. Його попуга. Треба пестити, та, щоб був звук. Він ще... Зубками треба, зубками. Я... О. Я не допестив спочатку, зараз допестив. Оце цей треба. Котик. Це знову котик. Вона хотіла котика. Актор знає своє амплуа. Лен, ти в нас Килина. Я Килина, буде, так. Буде пожорче. О. Я не буду цього робити. Чого? Та ну, серйозно. Назар. Назар, о, зроби. Ну, а чим я ще зроблю? Ну, дуже близько. Ну, плачу. Ану, давай. Давай ти. Давай ти. Ні, здається... Давай ти. Тут у нас кастинг на ліпучці. Так, я давайте. На інше хотіла. Ні, Назар переміг. Да. Наталка, хочеш спробувати? Ще, мені просто здається, що знову буде котик. Ну, давай. Супер, супер, супер. Кот, котику погано такий звук. Так, хто в нас? Назар, ви? Да? Так, чи так, хто? Назар. Чи хто? Давайте, ну, ми ж, точніше, ви робили мультик, і це буде такий... Це буде цікаво. Я запитаю, Наталочка, це ротом треба? Ну, супер! Ну, я не краще не придумав схоже, нічого. Схоже, рай. О, я знаю, давай, давай. Ні? Ні? Хтось потряс попкорном, по-моєму. Тільки що. Лен, давай, давай. Таня, я хочу, щоб цей звук ви всі зробили по разу. Ну, давай. Давайте. Це вже не до мене, це вже не до кропки, ми слухаємо звук. Зможеш таке? Що? Ні. Чому? Ну, спробуй. Давайте, кастинг. Ще раз. Каса. Да. О, каса. Тр-цінь. Непогано. Назар, а чи тепер ви? Дуже бюджетне кіно, ну нічого. А ну ще раз можна? Я не знаю, чим, яким органом це зробити, ротом. Да-да, а ну. Оце дзвінкість, я... Давайте зроби тлун, а я цінь. Да, давайте. О, давайте. Цінь. Ну ідеально.
Друзі, чому ми закінчили на цьому звуку? Бо це звук донату був. Ні, звук донату. Звук донату, коли через той самий банк. Да. Це... Окей, да? Друзі, донати, незважаючи на те, який у вас там звук. Це була гра «Зроби мені звук». Дякуємо нашим акторам, фантастично, супер. Друзі, ми дуже вдячні, що ви знайшли час, що ви звітали, що ви запрошуєте нас до себе, і ми будемо приходити на ваші вистави, на ваші прем'єри. А я сподіваюся, що ми побачимося у тихому вечорі ще після того, як озвучимо продовження «Мавки». Так, дякую. Дякую, Назарчику. Дякую.